Генеральний партнер програми – Центр планування сім'ї та репродукції людини клініка професора Стефана Хміля. Нехай світ посміхається вам устами ваших дітей. Материнство не тільки радість, але й велика відповідальність для жінки, що примушує її з подвоєною увагою відноситися до свого здоров'я, для того, щоб вагітність протікала без ускладнень, а малюк розвивався правильно. Кожна майбутня мати повинна дотримуватися нескладних рекомендацій по способу життя в період очікування малюка. Та ми впевнено можемо вас заспокоїти. Вагітність – це не хвороба, а цілком нормальний та приємний стан для жіночого організму. Звичайно, в дрібницях себе потрібно обмежити. Але це все заради того, щоб не доставляти незручностей собі та маляті. Тому у сьогоднішній програмі ми, Ната Бенч та я, Надія Царик-Янець, розберемося з усіма заборонами для вагітних та забобонами. Я нагадаю, що сьогодні вже третя програма для усіх майбутніх матусь, для всіх тих, хто вже відчув радість батьківства, та для тих, хто просто любить квіти життя діток. Тож сьогодні у програмі йтиметься про табу для вагітних. Стильний партнер ведучих – салон краси «Марафет» та шоурум «Стокхолл». Вагітна жінка завжди прекрасна. І це не дивно чи відомо, що багато картин видатних митців було написано саме з вагітних жінок. І це не дивно. Восьмигодинний сон, щоденні прогулянки, повноцінне харчування, полегшений режим роботи та й, звичайно ж, постійна турбота з боку вашого супутника життя. Що ще потрібно жінці для щастя? Слідкувати за своєю зовнішністю потрібно, безперечно, завжди. Ще не будучи вагітною, я, гуляючи містом, наприклад, дивлячись на вагітних жінок, не могла зрозуміти, чому деякі з них не підстригають волосся, не фарбують його, виглядають не завжди охайно, не завжди добре. Насправді дуже і дуже важко, будучи вагітною, виглядати так же прекрасно, так же гарно, як і до цього. Але не вірте усім заборонам щодо фарбування волосся чи підстригання кінців. Фарбувати можна, але, звичайно, не хімічними фарбами. Підстригати треба. І найголовніше – подобатися собі. Будете подобатися собі, будете подобатися своєму малюку. Дуже важливо під час вагітності мати хороший настрій. Це запорука вашого здоров'я. Але якщо ваш хороший настрій залежить від гарного вигляду, тому будьте красивими, доглядайте за собою. Ми не ставимо за мету нав'язувати вам робити якісь косметичні процедури. Швидше за все, ви будете робити собою все те, що робили і до вагітності. Просто слід обмежити хімічний вплив на себе, менше використовувати парфумів, лаку для волосся. Фарбу для волосся використовувати безаміачно. Вагітність – це є фізіологічний стан, це не є хвороба. Отже, оскільки жінка запрограмована природою для виношування та народження дитини. Всі косметичні процедури можуть бути виконуватися і під час вагітності. Категорично не можна виконувати такі процедури, як пілінг, оскільки використовуються агресивні хімічні процедури, мезотерапія. Також слід відмовитися від будь-яких процедур, пов'язаних з лазерними технологіями. Водночас жінка може продовжувати такі процедури, як догляд за шкірою обличчя, за шкірою тіла, різні види масажів, зокрема лімфодренажний масаж і навіть обгортання. Чи можна фарбувати волосся під час вагітності? Це питання, яке хвилює надзвичайно багато жінок. Отже, однозначної відповіді на це питання немає, оскільки остаточне рішення завжди за жінкою. Проте є певні застереження, про які я сьогодні хочу сказати. Насамперед, слід утриматися від фарбування волосся у перший триместр вагітності, оскільки це найбільш небезпечний період для формування здоров'я майбутньої дитини. Також не слід кардинально змінювати колір волосся під час вагітності. Крім цього, якщо і фарбування волосся проводиться, то слід максимально зменшити час експозиції, тобто час перебування фарби на голові. Крім цього, слід використовувати безаміачні фарби. Безперечно, що використання хімічних речовин, зокрема, які в великій кількості містять лаки для нігтів і волосся, має бути обмежено. Це і негативний токсичний вплив, це і різкі запахи, які також дуже погано переносяться вагітними. Тому особливо, знов-таки, у першому триместрі вагітності вони можуть бути заборонені категорично, а в подальшому використані з великою обережністю. Дуже часто виникає питання щодо епіляції
функції волосся під час вагітності. З цього приводу можна зауважити наступне. Категорично не може бути використана фотоепіляція, лазерна епіляція, з великою обережністю воскова епіляція і залишається тільки механічна епіляція волосся, яка може бути проводиться під час вагітності. Однією з умов повноцінної закладки та розвитку зубів є раціональне харчування матері під час вагітності. Особливо важливо, щоб організм вагітної отримав достатню кількість макро- та мікроелементів – кальцію, фтору, фосфору, оскільки вони є основними компонентами, з яких складається мінеральна структура кісток та зубів. Необхідність споживання мінеральних речовин особливо зростає під час другої половини вагітності. Тому в раціоні вагітної обов'язково повинно бути включено молочні продукти, молочно-кислі продукти, творог, гострий сир, кефір, молоко. При складанні меню вагітної доцільно поєднувати харчові продукти з урахуванням їх збалансованості. Наприклад, м'ясо та рибу багаті на фосфор слід споживати з гарнірами багатими на кальцій. Наприклад, капустою, картоплею, гречаною, вівсяною, ячмінною, крупами, горохом, квасолею, соєю. Їжа вагітної повинна містити також збалансовану кількість білків, жирів та вуглеводів. При недостатності одного з них знижується засвоєння інших. Часто вагітних цікавить, чи можна подорожувати. Все це дуже індивідуально і залежить від організму кожної майбутньої матусі. Стосовно цього варто порадитися із вашим лікарем. Хоча мені здається, що подорожувати можна і треба, особливо якщо це вам приносить задоволення. Я особисто подорожувала під час вагітності. Вагітність, якщо вона протікає без ускладнень, не вважається протипоказанням до подорожей. Але якщо у вас є будь-які проблеми, пов'язані з вагітністю, таке як загроза перервання вагітності, загроза невиношування вагітності чи пізній токсикоз, з поїздкою варто утриматися. Якщо ви плануєте поїздку в екзотичні країни, то перед тим вам слід подумати, чи варто вам туди їхати, оскільки ризик виникнення інфекцій дуже великий. Негативні наслідки, які можуть позначитися на вашій вагітності, наступні. Це різка зміна клімату, це є тривалі перельоти або переїзди, а також низький рівень гігієни. Перед тим, як планувати поїздку, рекомендуємо порадитися зі своїм лікарем. Після того, як лікар дозволить, плануйте поїздку на другий триместр вагітності. Другий триместр – це час для вагітної жінки, найбільш сприятливий і найбільш безпечний в плані ризику мимовільного переривання вагітності. Поцікавтеся, хто надаватиме вам медичну допомогу у разі потреби, хто надаватиме вам акушерську допомогу, а також не економте на страхуванні. Перельоти вагітним жінкам не протипоказані до 36-го тижня вагітності. Небезпека перельоту полягає в тому, що є зміна атмосферного тиску при підйомі на висоту та приземленні, а також концентрація кисню в салоні. Під час перельоту старайтеся кожні 20 хвилин ставати для того, щоб розім'ятися, розгинайте та згинайте ноги в колінах і є можливість пройтися. Не соромтеся попросити стюардесу про допомогу, якщо вам є потреба в додатковій інгаляції кисню. Пийте більше рідини, коли ви почуваєте себе недобре. Поїздка залізничним транспортом не протипоказана, тільки старайтеся взяти квиток на нижню полицю. В потягу ви зможете пройтися, полежати, звісно, якщо в потягу не буде дуже жарко. Це є найзручніший засіб пересування для вагітних. Поїздки на автомобілі для вагітної жінки є неприємним тим, що вона тривалий час може перебувати у нерухомому положенні. І якщо випала у вас така нагода подорожувати автотранспортом, старайтеся через кожні годину-півтора зупинятися для того, щоб була можливість розім'ятися і пройтися. Приїхавши у пункт призначення, вам необхідно деякий час для того, щоб ви звикнули до місцевої їжі та води. А також, щоб уникнути неприємних несподіванок, старайтеся харчуватися в готелі, не купляти їжу на вулиці, а також приймати воду, попередньо її прокипятивши. При появі найменшого нестужання старайтеся звернутися до лікаря про допомогу. А про табу під час вагітності ми вирішили запитати і тернополян. Вони діляться з нами своїм досвідом.
Понятно. Знаєш, що не можна в замочну скважину смотреть. Ну, шуть на праздник, як обычно. Не знаю, почему. Там еще ж пугаться нельзя мишей особенно. Не стригтися, не малюватися. Ну, це саме перше, що приходить на голову. Потрібно вірити, тому що є ряд таких, що вагітним, ну, не можна відказувати вагітній жінці, це споконвіків так казали. Я в це не вірю, це вибір кожного. Тобто, якщо чоловік в це вірить, з ним це і відбувається. Волосся не можна стригти, фарбуватися не можна, то шкідливо. Є так, що кажуть, в свято там не можна робити вагітним жінкам, шити і так далі. Якщо людина в це вірить, хай вона цього і дотримується. Я вважаю, що так. Кожна жінка вагітна повинна бути в пошані. Це перш за все. Перш за все повинна бути, вона ж є берегиня, адже вона стає майбутньою матір'ю. Це саме основне. А ці всякі навіювання, всякі є, вони практично самі навіюють на своїх уже дітей. І церква Божа такого не признає. Церква каже, щоб батько, особо мати, особо родинно-сімейно, є молитва, де проситься, щоб було породілля прекрасно самої дитини, чи це донечки, чи це сина. І тим самим вони повинні бути підтримувати то сімейне. А тут наводять якісь різні страхи, різні колдунства, чародійства і так далі. Друге, самі дівчата повинні виховуватися в благородстві, і так і хлопці, адже ж вони будуть майбутніми батьками, вони повинні жити благочестиво, мати в собі здорове тіло і здоровий тих дух, адже ж вони будуть, стануючи батьком, він хоче мати своє потомство, він повинен дійсно виховуватися в Божих чеснотах, дотримуватися тих 10 Божих заповідей, дотримуватися тої культури, традиції, звичай, що з давних-давен було в наших українських сім'ях і родинах. І тим самим вірити і надіятись ще на поміч Божу, а особо на Матінку Божу, яка для нас є захисницею, помічницею, дорадницею в кожному кроці нашого життя. І ці всі, що там різні, буду казав, і по телебаченню, по радіо, я би хотів, щоб ви не звертали уваги. Я хотів, щоб люди жили і дотрималися того правильно. А саме особу я хотів би звернути для дівчат, що не одну я, а сотні спиняю особу коріння. Це є страшний злочин, який роблять дівчата в своєму житті. Курячи, і буду казав, ці папероси, адже вони майбутні будуть матері. Вони будуть, як кажуть, родитися в потомстві. Як кажеться, в здоровому тілі здоровий дух. Мало того, вони стараються, як кажеться, нищити себе. Я, будучи в різних роддомах, їжджу тут в Тернополі, і навідуючи до різних дітей, тільки вродило, вже мати не може, як кажеться, годувати, не може. І тут батькам не треба нарікати. Вони винні в чому, що вони допустили свою дитину до цього, до тої нечисті, до того непотребу, що не потрібно. Адже ж, якщо дерево прекрасне обходить господар, воно прекрасно дає плід. Так само і чи донька, і син. Якщо вони здорові, то буде прекрасний рід, буде прекрасна сім'я і прекрасна родина. Сексуальна рівновага завжди має зберігатися в сім'ї. І немає необхідності встановлювати певні межі чи правила. Подружня пара сама обере для себе оптимальний варіант. За умови нормального перебігу вагітності, статеве життя може продовжуватися без обмежень. Мають значення також і психологічні особливості подружжя. Про все це ми запитали спеціаліста. Секс під час вагітності – це так само і природньо, як і сама вагітність. Тому не слід відставляти своє інтимне життя на всі довгих 9 місяців, а потрібно ним жити. Звичайно, сексуальна поведінка жінки під час вагітності вона дуже змінюється, і на це впливають її триместр вагітності. В першому триместрі вагітності зазвичай вона знижується. Це, перш за все, пов'язано з тим, що змінюється її гормональний фон. Оскільки змінюється гормональний фон, змінюється її поведінка, вона емоційно лабільна, часто в перших триместрах зустрічається токсикоза, і відповідно внаслідок цього жінка не бажає жити статевим життям. В другому триместрі все значно краще, гормональний фон врівноважується, жінка стає емоційно стабільною, вона готова до хороших і приємних відчуттів, тому в принципі під час другого триместру вагітності її поведінка сексуальна підвищується. І в третьому триместрі
вагітності, вона знов-таки знижується. Це перш за все пов'язано з тим, що росте животик вагітної жінки, і вона себе фізично дискомфортно почуває під час тетевого акту. І, відповідно, під час близькості в неї можуть виникати болі внизу животика. Хибна думка про те, що під час тетевого акту можна якось травматизувати дитину. Оскільки дитина у нас дуже захищена, вона має плаценту, вона має плідні оболонки, вона має навколоплідні води, тому вони виконують амортизуючу функцію і, в принципі, пошкодити або завдати якихось травм дитині практично неможливо. Звичайно, під час сексу, під час інтимного життя жінка отримує, крім того, що позитивні емоції, це позитивно впливає на її здоров'я. Зокрема, речовини, які містяться в спермі, позитивно впливають на шийку матки, отже, вагітна шийка під час пологів зможе швидше відкритися, і це поможе їй в пологах. І під час того, як жінка живе статевим життям, відповідно, в неї є оргазм, відповідно, скорочується її матка. Скорочується матка, відповідно, жінка готується до потуг, відповідно, потуги і пологи пройдуть легше. Але існує певна категорія жінок, яким жити статевим життям слід з дуже великою обережністю. Зокрема, це жінки, в яких є тривало ліковане безпліддя. Жінки в першому триместрі вагітності з попереднім невиношуванням або звичним невиношуванням, або одним або двома викиднями в анамнезі. Також з обережністю слід бути і жінкам в першому триместрі вагітності в дні передбачуваної менструації, оскільки це так звані критичні терміни вагітності, і в той час ми можемо спровокувати своїм інтимним життям лише викидень. З обережністю слід бути і жінкам з багатоплідною вагітністю, оскільки це може спровокувати перечасні пологи. Також категорично забороняється жити статевим життям жінкам, в яких є загроза переривання вагітності, тобто матка знаходиться в постійному тонусі, якщо є кров'янисті виділення або взагалі кровотеча, якщо є діагностоване передлеження плаценти або низька плацентація за даними УЗД. І за 2-3 тижні до передбачуваного терміну пологів також не бажано жити статевим життям, оскільки ми знов-таки зможемо спровокувати лише перечасні пологи. Тобто нічого доброго ми своїм емоціями не зробимо. Але взагалі сексом під час вагітності і після пологів потрібно жити, але дуже ніжно і обережно. Ні для кого не є секретом, що під час вагітності характер мами змінюється і не завжди у кращу сторону. Дратівливість, тривога, швидка зміна настрою, збудженість – все це може бути навіть за нормального перебігу вагітності. Ставтеся до цього із розумінням. Особливо майбутні татусі, дозволяйте своїм жінкам трішки покапризувати. Стан вагітності, крім того, що це є дуже величезна радість для жінки, крім того всього, це є величезні клопоти для жінки. Тому я би хотіла сьогодні зупинитися, зокрема, на психоемоційному стані вагітних жінок. І в залежності від часу вагітності, в залежності від триместру, цей емоційний стан дечому відрізняється. І от, власне, для першого триместру вагітності характерним є такий стан, як адаптація. Тобто жінка вперше взнає про те, що вона є вагітна, навіть якщо це в неї і не перша вагітність. Тим не менше, це завжди є шок, це завжди є якась така стресова ситуація. І жінці в першу чергу потрібно навчитися до цього всього підлаштуватися. Багато в чому прийдеться своє життя змінити. Багато прийдеться відмовитися від яких звичок, прийдеться десь в чомусь, можливо, себе навіть і обмежити, десь в чомусь ущемляти себе, по-новому будувати стосунки вдома, на робочому місці. І от оцей от час, він для жінок, зокрема для вагітних жінок, є досить такий важкий. І в першу чергу це пов'язано з тим, що далеко не кожна жінка, навіть якщо це є і бажана дитина, і бажана вагітність, далеко не кожна жінка готова відмовитися від якихось певних обставин, які є в теперішньому її житті. Можливо, людина тільки почала налагоджуватися кар'єра, і їй складно переконати себе в тому, що, можливо, зараз є інші пріоритети і вартує більше часу, більше уваги приділити собі самій і своїй власній дитині. Оце один із таких от моментів. Також можуть бути проблемні такі от різні речі всередині самої сім'ї, тому що дуже важливе значення має то, наскільки ця дитинка є бажана, чи вона є небажаною, чи вона є такою трошечки випадковою, як ставляться рідні до цього всього, як ставляться на робочому місці цієї жінки до того, що з нею зараз відбувається. І в залежності
залежності від цього всього, буде відповідно і стан такої жінки. І, як правило, для стану вагітних жінок в першому триместрі є характерним дуже багато тривоги, багато таких депресивних думок і інших таких трошечки негативних речей, про які я в загальному потім буду говорити чуть-чуть пізніше. І зараз я би хотіла перейти до другого триместру. Для психоемоційного стану вагітних жінок в другому триместрі в першу чергу характерним є така трошечки, як це називається, стабільна фаза. Тобто жінка в цей час, вона вже так більш-менш призвичаїлася, адаптувалася до свого стану, до стану вагітності, до пологів ще доволі тривалий проміжок часу, і вона може в повній мірі приділити увагу як собі, як своєму здоров'ю, так і здоров'ю майбутньої дитинки. Це той час, коли жінка більше цікавиться літературою по материнству, їй цікаво, як буде виглядати її майбутня дитинка, як будуть будуватися їхні стосунки. Тобто це той час, коли жінка, то що називається, так як розцвітає насправді. Третій триместр, тут також можливий ряд проблем, можливий ряд таких негативних моментів, які в першу чергу пов'язані з тим, що жінка відчуває, що вже скоро пологи, і всі її тривоги, всі її страхи в першу чергу пов'язані із тим, чи зможу я народити сама, чи зможу я народити здорову дитину, як це все взагалі буде відбуватися. Є маса думок на рахунок того, чи я буду себе добре почувати, чи мене підтримає, чи ми зможемо знайти хорошого лікаря. І взагалі це той час, коли всі тривоги починають активовуватися. Чимось цей третій триместр по емоційно-психологічному стану нагадує перший триместр. Тоді, коли теж є дуже багато страхів і дуже багато таких дезадапційних моментів в психіці людини. От. І чим успішніше жінка зможе пройти його, тобто чим більше в неї буде підтримки від її рідних, від її друзів, тим краще буде насправді. Тим більше вона буде заспокоювати сама себе, бо такі моменти, як саморегуляція, у будь-якому триместрі є надзвичайно важливими. Дорогі жінки, не варто забувати, що чоловіки підсвідомо тяжіють до жінок, здатних продовжувати рід. А вагітність – чудовий цьому приклад. І ще кілька слів для майбутнього батька. Гармонійні діти народжуються тільки в атмосфері любові і злагоди. Дорогі жінки, пам'ятайте, думки мають здатність матеріалізуватися, тому думайте про хороше. Тож нехай ваша вагітність протікає в спокою та приємних емоціях. Одним із найкращих способів – підтримання хорошого фізичного стану для майбутніх мам – є йога. Далі наша спортивна рубрика. Є таке поняття, як йога для вагітних, так? І це не є та йога класична, яку ми собі уявляємо і зразу думаємо, як вагітна, ніколи нічим не займалась, і тут зразу йога. Це таке просто термін існує, йога для вагітних. Це укріплення м'язів. Що собою взагалі являє поняття йоги? Це є укріплення деяких груп м'язів, які вагітна може укріпити, і, можливо, деяке розтягнення м'язів настільки, наскільки ця жінка може зробити. Всі вправи, це стосується і йоги, і будь-якої іншої гімнастики. Для вагітних вони виконуються в довільному темпі і довільна кількість разів. Адже кожна жінка не тільки може мати різний термін вагітності, будучи в групі для вагітних, для гімнастики, вона ще може мати зовсім різний рівень фізичної підготовки. Одна жінка займалася спортом колись, одна ніколи, одна і до вагітності продовжила займатися. Відповідно, ми не можемо давати, що треба тільки 5 разів зробити, чи тільки 2. Тобто кожна жінка робить до тих пір вправу, доки відчуває, що їй комфортно, що їй приємно виконувати цю вправу. Бувають деякі вправи, які жінки взагалі не можуть зробити. Ззовні, здається, це така елементарна вправа, але коли вагітна почала займатися гімнасткою чи йогою для вагітних після 30-го тижня, відповідно, їй навіть дуже складно зробити на перший погляд самі прості елементарні вправи. Тому йога для вагітних, вона тільки зміцнює, укріплює м'язи і приходить деякі такі розтяжки. Незначні розтяжки, ще раз кажу, в міру того, як жінка собі це може дозволити. Це в першу чергу їй допомагає комфортно виношувати вагітність. Тобто, якщо в неї був якийсь дискомфорт, болів поперек, боліла спина, десь, можливо, шийний відділ хребта, вона себе набагато краще почуває. Це також допомагає укріпити ті м'язи, які будуть безпосередньо брати участь в періоді пологів, зокрема, другому періоді, потужному періоді. Тому це така є, скажімо, вклад в хороше самопочуття не тільки під час вагітності, а й під час пологів.
стильний партнер ведучих – салон краси «Марафет» та шоурум «Стокхол». Генеральний партнер програми – Центр планування сім'ї та репродукції людини – клініка професора Стефана Хміля. Нехай світ посміхається вам устами ваших дітей.